Платимо багато, хотілося б кращої якості, говорять закарпатці про газ, який використовують у побуті. Люди нарікають зараз часу на те, аби скипів чайник треба вдвічі більше, ніж, приміром, це було років 5 тому. Ось час, коли кипятиш чайник, то і він довше кипить, ніж було раніше. Но по лабораторным нормам сейчас трудно проверить качество газа, потому что, безусловно, что все будут говорить, что газ хороший, газовщики тем более, потому что это как бы невыгодно. Фахівці ж наголошують, визначити, чи газ якісний, звичайний споживач не може. Подібні припущення – річ суб'єктивна. На моє переконання, ця інформація носить суб'єктивний характер і потребує однозначної перевірки. Якщо у разі споживачів, українських споживачів, виникають сумніви щодо якості природного газу, вони вправі звернутися до територіальних органів Держстандартметрології для проведення відповідної проби газу. Натомість мова цифр вперта. В «Укртрансгазі» наголошують, за останній рік газ навпаки став якіснішим і на 5% тепліший, ніж зазначено в українських стандартах. Газ має паспорт якості, який в кожному регіоні України відповідає стандартам. Газ, який надходить в регіони України, якісніше за допустимі стандарти. Це підтверджує аналіз газу, який фахівці провели на газорозподільчій станції на Закарпатті. Тут є 4 газопроводи. Всі вони транзитні, тому якість газу перевіряють щодня. Працюють газопроводи в звичному режимі і жодних проблем з поставками європейського чи російського газу поки не було. Змінюються інколи обсяги, але так ніяких перебоїв не було. Починаючи з березня, щоденні заміри якості газу «Укртрансгаз» публікує на своєму офіційному сайті в інтернеті. Там можна знайти інформацію про якість блакитного палива з усіх магістральних трубопроводів.